куди, яка у мене нема нікого, дітей нема, куди я поїду, до кого, куди-небудь, каже, завтра будуть стріляти тут, ще більше буде руйнації. Та бабушка одна, я до неї підійшла, вона плаче. Кажу, не плачте, куди я, туди і ви, я вас не покину. Я бачите, я не можу, мені больно, що там ще люди залишились у тих підвалах. Ще двоє дітей залишилось, я не знаю, що з ним. Зв'язку нема, нема до кого позвонити, щоб отуда хто сказав, що там робиться. Не знаю, чи наш дім уцілів, чи не уцілів. Нічого не знаю. І вони тою дорогою зайшли і почали стріляти. Начали, ми всі сиділи у підвалі. Ми поховалися в ті погреба. Спочатку не стало світла. Вони як бахнули по домові, вікна й двері повилітали. Ми ховалися, потім бігли, тікали туди в підвал. А коли стріляли в нас, я ховалась у сусіда в погребі. Нас там було 10 душ. На другий день молоді повиїжджали. Потім виїхали, усі залишився один мужчина. Я вже з погреба пішла, бо він у хаті ночував. Я побоялась там саму. Пішла бабушка, 90 років. І ми там з нею вдвох сиділи вночі. І ми так посиділи, я кажу, ну все, буду їхати. Зібралися і так, за 15 минут, ну що можна зібрати? Руки, ноги тремтять, не знаєш, що брати, що не брати. Пішли чай попити, прийшли вже сумки, нас вкрали з документами, з грішми, з усім. Осталися, вибачте, без документів.